Я щось не чула, я чула російський дощ і день, я чула день нашого злету, я чула російський дощ. Це єдиний, здається, російський телеканал, який задав запитання. Чи ще хтось був? Ні, ще хтось був один. А що, більше тих росіян, які постійно там в суді мене брудом поливали і показували, і бігали. Надя, вони вже тебе поливають. Поливають? Ні, а запитати нічого не хочуть? Просто вони там так тикали мені тими мікрофонами в зуби, коли я в тій клітці сиділа. Так запитайте зараз щось, ну якщо ви тут зараз ще в залі є. Якщо хочете, запитайте щось, коли я вже вільна. Де «Комсомольська правда»? Ви ж до нас вранці приїздили. Так, де там ці всі? НТВ, Росія, 1, 2, 3, скільки їх там? Немає? Ми ж вас запрошували. Ну як хочете. Є «Комсомольська правда»? Ну добре, тоді я всім дуже дякую, і я думаю, що предметно, я так зрозуміла, що поки що, так, ми вичерпали тему, всі запитання. А далі будемо говорити більш предметно з тобою.